Всім привіт! Сьогодні у нас дещо незвичні для побуту, але незамінні в промисловості та на виробництві прилади – віброметри. Віброметри призначені для діагностики механізмів, оснащених мотором або ротором. За допомогою віброметра можна визначити наявність незакріплених частин у механізмі, відхилення від звичайного режиму коливань та інші дефекти, а на основі цього дати оцінку поточного стану механічного обладнання. Розглянемо прилади ближче. Модель UT315 має в комплекті USB-кабель для з'єднання з ПК та набір щупів для різних вимірювальних задач. Для чіткого відображення результатів вимірювання можна увімкнути підсвічування дисплея. Верхній ряд кнопок призначений для вибору вимірювальної величини – віброприскорення, віброшвидкості або віброзміщення. Середній ряд – це додаткові функції – утримання даних, фіксація максимального значення та підсвічування дисплею. Нижній блок кнопок – для запису та виклику з пам'яті виміряних значень, а також з'єднання з ПК. В пам'яті приладу може зберігатися до 1999 вимірених значень. Дякую вам за перегляд. Чекайте нові відео на каналі Мастерам.